Розплавлена проводка, обгорілі стіни, на вулиці понищений вогнем диван. Такі наслідки пожежі, яка трапилась у будинку самого ранку п'ятниці. Як усе сталося, розповідає власник пан Юрій. Каже, загоряння першою помітила 8-річна онука. Ну що, внучка вискочила, дівчинка, телевізор димить. Я бігом сюди, дивлюся, тут не лише телевізора, тут от, у цій дитячій кімнаті її ліжко горить. От, ну що, горить, горить. Води нема, світла нема. Світло виключили. Давай там тазиком поносили воду. Сьогодні вона встала раніше, вона обично спить. Карантин, канікули, там вона спить. А тут вона встала щось зранку, а тут обично вона спить. Пан Юрій розповідає, загасити полум'я вдалося хвилин за 20, однак вогонь встиг понищити меблі, вийшла з ладу і уся техніка. Лише дивом у пожежі ніхто не постраждав. Добре, що в городі є тазик з водою, що грядки поливаю, бо насос не робить, світла нема, насос не робить. Вон шланг протягнув. Насос не робить, а бігали відрами та швидко, от що так устиг, загасив, слава Богу. А що сталося, не знаєте? Ну так щось там десь от на центральній, там щось із світлом пішло. Що стало причиною загорання, у жителів вулиці свої версії. У кожного є проблема в кожному домі на нашій вулиці. Згорів телевізор, згорів мікроволновка і ще паралельна вулиця. Без електропостачання залишилось кілька вулиць, та жителів найбільше хвилює, що вийшла з ладу вся побутова техніка. Щоб повідомити про проблему, люди ледве знайшли тих, хто відреагував. Десь біля 9-ї годинку ранку ми почули, як так щось шумить, так як взривається. Ми вийшли і вимкнулося живлення. Потім вийшли всі люди, почали дивитися, що сталося. Ну і почали розбиратися, що чому пропало світло, що почало в людей вигорати техніка, димітися з розеток. Обладнання. Муніципали не беруть трубку від мене. Я навіть покажу, кілька у мене дзвонків, 150 дзвонків, ніхто не піднімав трубку. Позвонила на 102, там дівчинка якась мене прийняла, вона каже, я до вас заганяв наряд. І вони прийшли сюди, поболи з нами, мало поболи, пак всі хлопці тепер прийшли. Вони кажуть, зараз прийдуть до вас експерти. Тож причину пожежі будуть встановлювати експерти. Тим часом люди вже збираються писати колективну заяву до усіх відповідальних служб та просити компенсацію за отримані збитки.